Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Те, що я нервую, це нічого не сказати. Мені здається, мені вже за кулісами хтось дасть кличку «сльоза», що я реально так плакала, так трусилася. Привіт, мене звати Васильєва Анна, мені 24 роки, і це моя перша сторіс на «Голосі країни». Виходити першою в останній день сліпих прослуховувань реально страшно. Але зараз я зберу всі свої нерви в кулак, щоб стати на крок ближче до своєї мрії. Як вас звати? Звідки ви? Мене звати Аня, я з міста Київ. Скажіть мені, будь ласка, чому я не повернувся? Я вважаю, насправді, що ви правильно зробили. Тому що вокал мій був невпевнений, мені здається. Ну він у вас крутий, він у вас є. Напевно, що хвилювання мені трошки завадило передати цю пісню. Ні? А що? Потрібно співати в серце, щоб кожен розумів, що це для нього особисто. Ви маєте тільки це навчитися робити, не перейматися інтонацією, чи ви не фальшивите. Ні, віддайте себе повністю, як для одного на все життя. Так, дякую. І справді я не засмучуюсь. Для мене «Голос країни» і взагалі, мені здається, для будь-якої творчої людини, для будь-якого вокаліста, музиканта, це є такою великою мрією і... І це так круто, я так щаслива, що я тут побувала. Дякую вам. Дякуємо. Це був гарний виступ. Дякую вам. Обов'язково повертайтесь. Повернусь. Па-па. Я впевнений, що якби були місця у всіх чотирьох, хтось би повернувся обов'язково. Дякую. Але я думаю, ти класний досвід зараз отримала. Ти нереальний вже знаєш, досвід. Як це. Я так вдячна «Голосу України». Ти прийдеш наступного разу, і все буде зовсім по-інакше. Дякую. Дякуємо. Якщо б перший день, я могла б нажати. Якщо б в перший день. Ми всі б нажали. Ми всі б нажали. Однозначно. Да. Привіт, це Дорофеєва. Нові, неймовірні, сміливі, сучасні і трендові голоси молоді.
ти почуєш їх ексклюзивно в ефірі «1 плюс 1» та на «1 плюс 1 відео». «Голос країни» щонеділі о 21-й.